Зазначу, що після акції біля офісу телеканалу «Наш» до Шевченківського управління поліції доправили 4 осіб. Один із них виліз на підвіконня, відчинивши вікно. Молодик вимагав закриття каналу, звільнення учасників акції та зняття з посади одного з керівників територіального управління поліції. У разі невиконання вимог погрожував скоїти самогубство. Врешті молодик пішов на угоду з поліцією і зліз під віконня. Правоохоронці пообіцяли йому, що проведуть службове розслідування. Службова перевірка буде відносно заступника начальника Шевченківського управління поліції, полковника поліції Голотенка і начальника превенції Шевченківського управління поліції, полковника поліції Володимира Катруши. Нагадаю, президент Володимир Зеленський надав чинності рішенню Ради національної безпеки і оборони про санкції проти нардепа від ОПЗЖ Тараса Козака та телеканалів 112 України NewsOne, ZIK. Обмеження запроваджені на 5 років, медійників позбавили ліцензії, водночас можливості здійснювати мовлення на території України. У медіахолдингу рішення РНБО назвали політичною розправою, тим часом у Раді національної безпеки і оборони не виключають, що після закриття телевізійних каналів 112 Україна, NewsOne і ZIK впровадять санкції і проти інших медійних структур. Такого під час брифінгу заявив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, таких антиукраїнських каналів нині дуже багато. Ну а нині з нами на зв'язку Микола Спірідонов, політичний експерт. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, дякую, що доєдналися. Давайте розпочнемо з фактично найсвіжішого, що є станом на сьогодні в цій історії з закриттям телеканалів. Отже, оскаржують у Верховному суді закриття каналів. Про це вже повідомляє прес-служба суду. Адже ми напередодні бачили, що з'являлася така інформація, буцімто будуть в судових процесах так оскаржувати ось таке рішення від президента, так, що він ввів в дію рішення РНБО, але то не підтверджували, то підтверджували. Зараз маємо нібито так офіційне вже підтвердження. Наскільки можна говорити про перспективи такого судового оскарження, адже ми так само чули в РНБО їхні обґрунтування, чому пішли на такий крок. Ваші думки, прошу. Було очевидно, що позови тут будуть, але великих перспектив я не бачу, тому що позицію Зеленського підтримав головний західний партнер Сполучені Штати Америки. Вже ж посольство казало, що це підтримує. Якщо підтримали Сполучені Штати Америки і частково підтримала Європа, там різні лунають думки з Європи, тобто хтось навпаки не задоволений, але частково підтримано, є певний баланс, то мало ймовірно, що суд, навіть Верховний, наважиться щось в цій ситуації змінити. Бо ми пам'ятаємо, що Зеленський звільняв, наприклад, голову Конституційного суду, і мало ймовірно, що щось наважиться судді Верховного в результаті. Але Україна не завжди передбачувана країна, тому якісь можливості лишаються для судового оскарження, є на що подивитися і за чим спостерігати. Але поясніть, будь ласка, а як може, умовно кажучи, впливати позиція тих самих Сполучених Штатів, так як вони висловили, і Європи безпосередньо на рішення наших судів? Ну, даруйте, це ж просто висловлення позиції. Чи тут висловлення позиції треба трактувати дещо по-іншому? Ну, на жаль, впливає позиція Сполучених Штатів Америки досить серйозно. Давайте згадаємо нещодавно ситуацію з Дубінським. Після того, як Сполучені Штати наклали на нього санкції, то навіть Національний банк України сказав, давайте ми його в банках не будемо обслуговувати. Ютуб йому закрили. І от, наприклад, суддя. У судді дуже часто є різні гроші в різних банках, різні маєтки і так далі. То що він хоче бути під санкціями, потім заарештованим майном, перекритими рахунками. Відповідно, кожен суддя буде ловити політичну кон'юнктуру і розуміти, чим він ризикує, якщо він піде супроти позиції Сполучених Штатів Америки. Бо Сполучені Штати Америки, як мінімум, це підтримали, а можливо, ну, як гіпотеза, як припущення, навіть це ініціювали.
Угу. Я думаю, ви так само чули, як і більшість наших глядачів, що ОПЗЖ збирається ініціювати імпічмент Володимирові Зеленському. До речі, про те, що нібито процедура у нас вже є, ми так само знаємо. Але скажіть, будь ласка, наскільки це матиме свої якісь реальні перспективи, окрім медійного розголосу? І ми ж прекрасно розуміємо, і так само з вами свого часу аналізували процедуру, яка нині є в Україні. І чи не вийде це просто ось таким політичним змаганням суто в медійному просторі? Процедура фактично нереальна. Більш того, хоча монобільшість так звана китайська, її фактично немає. Але в опонентів Зеленського теж тим більш немає ніякої більшості. Тому це лишається політичними розмовами. Оце питання імпічменту. Зараз ОПЗЖ краще подумати, як щоб це їх не закрили. Бо, як ми пам'ятаємо, комуністичну партію в Україні заборонили. І зараз розмови про те, щоб заборонити, розпустити ОПЗЖ і ДУБ. Інше питання, що ОПЗЖ одна з найбільших фракцій в Верховній Раді. Ну, напевно, це все-таки буде погано виглядати, якщо партію закриють. Але от такі варіанти теж не будуть. А ще ось такий момент щодо монолітності. Звичайно, після виборів до парламенту, ну, із такої історичної, історичного проходу «Слуги народу» з колосальним, так, результатом, одразу почали говорити, що настане час, і ця монолітність похитнеться. Але ми ось повсякчас говоримо про те, що відбувається такий розпад монобільшості, а своєю чергою не звертаємо, ну, принаймні, може так скластися враження, що монолітними теж і не є представники ОПЗЖ. Адже, умовно кажучи, ми можемо теж їх поділити на два таких крила. Там ті, що, умовно кажучи, за Медведчука більше, і ті, що підтримують Бойка. Там теж свої, напевно, що є якісь протиріччя, там теж є свій поділ. Чи дійсно це так? І якщо говорити про ці ситуації з телеканалами ось в цьому контексті, чи не відбудеться ще й такий розвал монолітності нібито ОПЗЖ? В політиці немає вічних друзів, а є вічні інтереси, як сказав, що здається Вінстон Черчилль. І, звичайно, будь-яка політична партія, це, відверто кажучи, шата банка з павуками, завжди на двох українців приходиться три гені. Mm-hmm. Тому, звичайно, є проблеми в ОПЗЖ. Те, що на поверхні, про що говорять всі, це розлом по лінії Медведчука, Льовочкіна, Бойка. До речі, Бойка останнім часом був не дуже той присутній на цих каналах Козака, Медведчука. Є там і інші проблеми. Хтось незадоволений тим, що він чи його соратники на такі місця отримали ще на парламентських виборах в прохідних списках. Хтось незадоволений ситуацією в місцевих виборах. Звичайно, боротьба продовжується, і в опозиції складніше навіть зберегти монолітність, ніж при владі, тому що іноді треба певний тиск витримувати, колись буває, що і певні репресії. Тому так, ОПЗЖ треба буде попрацювати над збереженням монолітності, враховуючи, що дострокові парламентські вибори, ну, принаймні, розмови про них точаться, то партія намагається зберегтись, але є певні негативні сигнали. Наприклад, днями партійний з'їзд був повністю закритий. Якби вони були впевнені в тому, що в них все добре, напевно, вони б радісно запросили журналістів. Так, як бачимо, не все добре ні в монобільшості, ні в опозиції. Є ще запитання від моєї колеги до вас. Так, пане Миколо, хочу додати, що пишуть в соцмережах. От пост є Юлі Мендель, яка пише якраз про імпічмент, каже, що це суто пропагандистська ініціатива, яка розрахована на підняття скандалу навколо теми, яка точно викликала позитивну реакцію та об'єднання суспільства. Ну, про те, що відбудеться, не відбудеться, ви вже говорили, та, що шансів мало, але тут цікавий момент, чому ж саме зараз Зеленський вирішив, так би мовити, ну, піти в наступ, чи як це назвати, тому що говорять, до прикладу, той же Центр протидії корупції, про те, що раніше вже було там ледь не з 2014 року відомо про те, що, ну, був цей бізнес у пана Козака, але тільки зараз почалися такі активні дії, так би мовити. Чому зараз?
Зеленському потрібно перекрити негативну повістку дня. Ми, до речі, в експертних колах говорили про те, що коли рейтинг Зеленського знизиться нижче 20%, то тоді він буде більш активно намагатися телеканали під себе підпорядкувати, а інші закрити. І сталося це буквально одразу, після того, як були випущені рейтинги, згідно з якими у нього менше 20%. Ну, можливо, це співпадіння, можливо, це не пряма реакція, але майже одразу пішло це закриття телеканалів. І, до речі, якщо дивитися суспільну реакцію, я навіть на своїй сторінці в Фейсбуці проводив опитування, десь 50 на 50 діляться думки, половина моїх дописувачів радіє з закриттю телеканалів. Кажуть, що все ж таки вони там не такі, як потрібно. Як казав, що Вінні-Пух, неправильні бджоли, які несуть, які дають неправильний мед. Тому тут, відповідно, стосовно рейтингів, дискусійне питання, вже було, були певні опитування, згідно з якими Зеленський частину собі націоналістичного електорату здобув, і тому його дії, ну, скажімо, юридично, м'яко кажучи, не дуже обґрунтовані, але реакція суспільства може бути різна, принаймні локальна, він може на цих діях навіть щось і виграти. Ну, бачите, рейтинг Зеленського надщерблюють вже не тільки ті телеканали, яких зараз закрили, є і інші, які теж його критикують. От, ну, але тим часом, що ж у Росії, як, ну, на нас це теж не впливатиме добре, тому що, до прикладу, пан Дмитро Золотухін, це заступник міністра інформаційної політики, пише, що цю сакральну жертву будуть використовувати для того, щоб показувати, який жахливий радикалізм в Україні, власне, пише ще про таке. Тому, ну, і ми бачимо вже, що пропонуються і журналістам цим, та прихисток, так би мовити, аби їхати вже туди працювати. Як це, знову ж таки, сприйматимуть там? Чи нам взагалі, можливо, не варто, зважати на це? Як там сприйматимуть? Адже, пригадайте, будь-яку фактично подію в Україні намагаються перекрутити і подати в такому ракурсі, що, ну, це жахіття. Будь ласка, Микола. Ну, як мінімум, спостерігати за реакцією російських медіа, я вважаю, що повинні, принаймні, експерти і журналісти, рядові громадяни, якщо в них немає такого бажання, можуть, в принципі, від того і абстрагуватися. І дійсно Російська Федерація використовує всі шанси для і всі можливості для своєї пропаганди. Зокрема, ситуація з телеканалами, наскільки я бачив трішечки краєм ока, там теж досить активно обговорюється на певних шоу. І в принципі так, було б добре все-таки російським телеканалам такого жирного приводу для радості, от, для обговорення не давати. От, повинен був, зокрема, враховувати цей Володимир Зеленський, що в Росії це будуть використовувати цю інформацію проти України, а на російські ЗМІ орієнтуються ще деякі країни орієнтуються, деякі орієнтуються все ж таки громадяни, і тому це може мати для України, ну, певні негативні наслідки, можливо, не критичні, але все-таки деякі. Так, історія з цими телеканалами, вона буде тривати. Я думаю, що ще такий проміжок часу буде на порядку денному обговорення і в експертному середовищі, і в журналістському. Але пропоную зараз перейти до іншої теми. Отже, порушив власні карантинні обмеження Володимир Зеленський у свій день народження. Влаштував вечірку попри всі заборони, встановлені урядом. Про це повідомив проєкт «Схеми». Згідно з розслідуванням журналістів, свято відбулося у квартирі співвласника студії «Квартал 95» та бізнес-партнера Ігоря Коломойського Тімура Міндіча у Києві. Там нібито перебувало близько 30 гостей, і жоден із них не був у захисній масці. Серед прибулих зафіксували, зокрема, першого помічника президента Сергія Шефіра, керівника Офісу президента Андрія Єрмака,
його заступника Кирила Тимошенка та, ймовірно, міністра розвитку громад та територій Олексія Чернишова. За підрахунками журналістів, святкування тривало близько 8 годин. Нагадаю, відповідно до переліку карантинних обмежень Кабміну, які діють від 25 січня до 28 лютого, забороняється проведення масових заходів, у яких бере участь більш як 20 осіб та не дотримана дистанція у 1.5 метра. Пане Миколо, напевно, що і ви натрапляли на цю інформацію від проєкту «Схема». Скажіть, будь ласка, наскільки тут доречно говорити про порушення карантинових обмежень? Ну, я думаю, що переважній більшості українців запам'яталося, як свого часу ще на початку так епідемії, на початку локдауну, коли була весна ще 2020-го, президент пив каву і так само без масок. Це запам'яталося. А ось ця історія, наскільки вона матиме розголос? Ну, звичайно, навряд чи там журналістові з проєкту «Схем» вдалося поміряти дистанцію, чи була 1.5 метра, чи ні. Тут можна лише припускати, а можливо і дотримувалися. Але менше з тим, колеги з проєкту «Схем» кажуть, що такий захід мав місце, ну і з огляду на їхнє розслідування порушення були. Будь ласка. Ну, дійсно, ми бачимо, що хоча можновладці простих українців дуже часто обмежують там соціальними дистанціями і всім цим, але от представники влади дуже часто в своїх зустрічах не одягають жодних масок, не зберігають жодної дистанції. І от ми це бачили і при скандалі з рестораном «Велюр», і взагалі в приватному спілкуванні я це бачу з українськими політиками. І тому ми бачимо, що представники влади не так-то вже і бояться цього коронавірусу, як розповідають нам. Якщо розглянути, наприклад, ситуацію в Верховній Раді, як там крісла розташовані, там теж жодна спеціальна дистанція не зберігається. Ну і от Зеленський, як людина, в принципі, шоу-бізнесу, очевидно, він не міг день народження не відсвяткувати, от його би не зрозуміли. Цілком імовірно, що розслідування відповідає дійсно, що він день народження святкував. І навіть жартували, що 25 січня посилені карантинні норми перестають діяти саме для того, щоб... Бо день народження у президента, так. Комфортніше відсвяткував. І зараз, виходить, ці жарти отримали, скажімо, реальне підґрунтя. Дійсно, ми бачимо, що президент святкував, і, можливо, не з порушенням навіть м'яких карантинних норм. Ну, це, на жаль, наштовхує на думки про лицемірство, що звичайним українцям одні стандарти, а от президенту стандарти інші. Але треба ще, напевно, почекати реакцію Зеленського. Тобто ми тут повної інформації, все ж таки, згідно з того розслідування, що я бачив, прямо стовідсоткової інформації ще немає, ще її замало. Ну, от бачите, пане Миколо, боїться коронавірусу чи не боїться, це може одне, а от те, що Зеленський, ну, все-таки для когось має бути прикладом, бо він таки президент, та, ну, українці, мабуть, таки беруть з нього приклад. Якщо я, значить, як Зеленський президент не одягає маски, то і я, можливо, не буду, та, тому що президент маски не носить. І тут ще цікавий момент, знову ж таки, про рейтинги, ну, нібито це такий дрібний скандал, так би мовити, але наскільки він зачіпає його, власне, рейтинги, тому що неодноразово вже там згадували цю історію з масками, де там, забула вже місто, та? Там, де каву пив Ілішко. Здається, Хмельницький. Хмельницькому, так. І в Буковель там, до прикладу, також їздив, потім уже писали про те, що багато-багато людей там в аншлаг, так би мовити, в Буковелі. Тут от яка історія, знову ж таки, з рейтингами через ці дрібні скандали з порушенням, так би мовити, коронавірусу. Карантинних обмежень, так. Я думаю, що якраз порушення карантинних обмежень не повинні прямо дуже сильно вдарити по рейтингу президента, бо тут всі порушують, він порушує. Стосовно Буковелю, тут взагалі є і плюси, і мінуси. Все ж таки президент відпочивав на українському курорті, підтримав український бізнес таким чином в складний час. Тобто тут я не став би
його дуже сильно за це критикувати. Але загалом рейтинг Зеленського постійно знижується. І, до речі, тут на захист Зеленського можна сказати, що така ж сама ситуація була у всіх президентів України. І рейтинг Кучми у нульових роках постійно знижувався. І потім, коли прийшов до влади і Ющенко, в нього теж рейтинг знижувався досить серйозно. І загалом українці, от коли будь-яка людина побула при владі 1.5-2 роки, то її рейтинг починає, як правило, знижуватись. Ні, ну, але тут ще питання, наскільки стрімко знижується. От якщо там, можливо, порівняти там Зеленського з попередніми президентами, та чи можна порівняти оцей от перший рік, наскільки стрімко знижується. Знаю, що зараз от останнє було опитування, та якби зараз обирали президента, то його обрали би там більше 20, та, відсотків, трішечки більше, ніж 20, а вже наступного, ну, наступний маю на увазі у цьому рейтингу, на 5% лише розрив. Я бачив рейтинги однієї соціологічної кампанії, досить відомих, не знаю, бренди, напевно, немає сенсу називати. Там йому давали десь біля 19%, все ж таки в нього було менше 20%. Що стосується стрімкості, то відносно рейтинг тримається, бо я думаю, некоректно розглядати другий тур, в якому голосували у 2019 році саме проти Порошенка. Там вже, звичайно, у Зеленського було 73%. А якщо порівнювати з першим туром, там в першому турі, здається, 32% набрав Зеленський. І виходить, якщо він за там трохи більше, ніж 1.5 роки похотів, так би мовити, з 32% до 20%, то, в принципі, рейтинг, динаміка зниження рейтинга для нього відносно прийнятна. Він не летить прямо вниз. От його партія значно швидше втрачає свій рейтинг. Почули. Пане Миколо, дякую за коментарі. Спасибі, що доєдналися. Микола Спірідонов, політичний експерт, був з нами на зв'язку. Я нагадаю, що ви теж можете долучитися до нашого етеру, відповівши на запитання дня. Воно звучить так.